Першокурсники університету внутрішніх справ склали присягу правоохоронця. Майже півтисячі курсантів присягнули на вірність країні. Підтримати їх прийшли батьки та друзі. Урочисту атмосферу спробувала передати наша Лада Донець. Їхній син – майбутній поліціянт. Батьки курсанта Олексія до сих пір у це не можуть повірити. Розповідають, у сім'ї ніхто ніколи не носив погонів. Хвилюються, може, й більше, ніж першокурсники. У нас одні впечатлення. Я доволен. Желаю, звісно, терпіння йому, найголовніше. Желаємо всього найкращого нашим дітям, щоб вони вивчились, щоб їм вистачило терпіння і всього остального, щоб не були... Раз вибрали цю професію, щоб вони вже йшли до кінця і були щасливі. Для тих, хто на цьому плацу, пов'язати життя із професією правоохоронця – дитяча мрія. Майбутні поліціянти діляться. Емоції переповнювали, сильно хвилювалися. Проте це, кажуть, того варте. Я прийняла присягу, я зрозуміла, що з цього моменту це відповідальність за свої вчинки, за те, що я все ж таки вибрала цю професію. Дуже хвилюємося, хвилюючий момент для нас. Перші такі враження, емоції неймовірні. Всі зусилля, які ми приклали до цього, вони були немарні і ми достигли тої цілі, яку хотіли. У моїй родині батько, дідусь також були поліцейськими, тому я підтримую родину справу. Та хвилювався дуже. Я трохи ще переплутав порядок там дій, але дуже рад. Щороку в Нацполіції потроху стираються гендерні кордони. Цьогоріч до вишу вступили більш ніж 490 курсантів. Майже половина з них – дівчата. Надзвичайно величезні сподівання покладаються на цих молодих хлопців та дівчат, оскільки ця професія є як важливою, так і надзвичайно складною. Кожному з майбутніх правоохоронців вручили спеціальний жетон, а ректор університету Андрій Фоменко привітав курсантів. Хай завжди вас надихає гідний вибір професії, патріотичний дух та прагнення до самовідданої праці на благо України. Урочисту церемонію підсумував марш курсантів під акомпанемент духового оркестру. Лада Донець, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».